20 живописних робіт із серії «Карпати» та ще 23 твори, до яких входять 5 портретів монахів і монастирі, які розташовані на горі Афон, представив хмельничанам заслужений художник України Василь Красьоха. За словами мистецтвознавиці Людмили Рожко-Павленко, у автора є своє бачення при створенні картин. Мені здається, що живопис Красьохи настільки яскравий, соковитий, колоритний, і він в найкращому сенсі виражає власне оце поняття живописати. Тільки в українській мові оце слово перекладається так – живопис. Тому що повне враження, що він зараз і тепер тільки закінчив свою роботу. А ще мистецтвознавиця відмітила почерк митця. Художник використовує як техніка, це, звичайно, олійний живопис, але він виконує його переважно на картоні, але є і роботи, виконані на полотнах. Я можу десь простежити його манеру, яка, пов'язана з імпресіонізмом, тому що, власне, вони писали чистими відкритими кольорами, які потім в нашому оці на певній відстані змішуються і роблять різні відтінки. За словами автора виставки Василя Красьохи, на Грецькій горі Афон побував тричі. Вдалося відвідати багато монастирів, з яких зобразив 12. Я пройнявся тим таким благодаттю такою. Першу чергу. Потім побачив, що це красиво, це ж архітектура, це такі історичні пам'ятки. Там святині, там дух оцього православ'я. Це Візантія, це 12-13 століття. Воно майже лишилось неперебудоване. Сама інтер'єри дуже цікаві, там мозаїки, там ікони чудотворні, розписи. Завершує експозицію картина «Лядово. Скельний чоловічий свято-іланівський монастир», що на Хмельниччині. Василь Красьоха написав цю картину на прохання доньки. Їдемо в Лядово, там таке місце, я не знав навіть. І це відкрилось, і ми там декілька днів були, була чудова пора, осінь. Намалював. Це як Подільський Афон. Експозиція триватиме до 10 травня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр.